Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Годину тому у Тернопільській університетській лікарні прооперували 28-річну жінку, яка вчора травмувалася під час ДТП у Новому селі під Волочиського району. Зараз вона знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської університетської лікарні, повідомив лікар-анестезіолог відділення Вадим Міщук. Завтра жінку планують перевести у відділення нейрохірургії. Аварія сталася о 22:50. Вчора водій не впорався з керуванням і вчинив ДТП. Травмовану бригада швидкої доставила до Підволочиської районної лікарні, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. А звідти близько 4-ї ранку сьогодні жінку відвезли до Тернопільської університетської лікарні, повідомив заступник головного лікаря Підволочиської районної лікарні Степан Данилишин. Ми намагаємося дізнатися у поліції, як сталося ДТП. І за півгодини у Тернопільській університетській лікарні прооперують 35-річного чоловіка, на якого сьогодні о 5-й ранку на вулиці Бродівській в Тернополі наїхав автомобіль. У чоловіка відкритий перелом гомілки, обох кісток, закрита неускладнена травма хребта, повідомив лікар-анестезіолог Тернопільської університетської лікарні Володимир Вівчар. Більше про це ми розкажемо о 17-й годині і також намагаємося взяти коментар у поліції щодо цієї ситуації. У ці хвилини на вулиці Польового, 38 у Тернополі триває похорон Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Він помер вчора на 87-му році життя, повідомив друг Івана Мандрика Володимир Мосейко. Іван Степанович – це свого роду легенда. Він надихав на Майдані і дітей, і дорослих. Завжди показував таке з історичної точки зору. Був справжнім козаком, козаком душі. Чим він мені, ми познайомились на Майдані, чим він запам'ятався. Дуже він переживав за тих молодих наших хлопців, студентів, щоб вони завжди були ситі, щоб вони були завжди у діті. От це його, от він завжди був, Ігор Степанович Парі, коли готував там їсти, чай роздавав, він завжди був коло нього дрова, він десь знайшов той баняк 300-літровий, дрова, завжди в той чай, чай він завжди страв варив. Ну, такий, ну, це патріот України, я думаю, що таких, як Іван Степанович, як його називали «Дід Майдан», такого патріота мало є в нас не тільки на Тернопілі, а по всій Україні. А ці кадри ми відзняли 13 грудня 2013 року на театральному майдані Тернополя. Моя справа – палити в очках вогонь революційного зриву, шкільництва, молоді, студентства і всіх патріотів, які приходять, приїжджають зблизька і здалека і стоять. Виступають, говорять і просять в Бога, тому що з Богом нічого не треба боятися. Ми переможемо. Черговий розгляд справи за позовом Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації про відшкодування 48 тисяч гривень відбудеться 6 березня. Таке рішення сьогодні оголосила суддя Тернопільського господарського суду Ірина Гирила. Позивач Міністерства соцполітики вважає, що обласне управління сім'ї та молоді незаконно відправляло дітей на відпочинок в оздоровчий табір «Молода гвардія» на Одещині. І цим завдали матеріальних збитків держбюджету. Під час сьогоднішнього засідання представник відповідача Ростислав Небельський заявив клопотання, що справа підлягає розгляду не у господарському суді, а в адміністративному суді. Міністерство соціальної політики посилається на те, що при направленні дітей потрібно було надати посвідчення дитини багатодітної сім'ї. В той час, коли це відбувалося, таких посвідчень не існувало для видачі. Тому управління сім'ї, молоді та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації виходило з того, що Україна є соціальна держава і не можна обмежувати права дітей на оздоровлення тільки тому, що в них немає посвідчення. В той час, коли є довідка, яка підтверджує, що це дитина з багатодітної сім'ї. І от в даному випадку ця справа підлягала розгляду саме адміністративному суду. Це змінює те, що ця справа підлягає закриттю. Дійсно, міністерство пропустило строк на звернення до належного суду, і воно вирішило звернутися до господарського суду, ну і намагається отримати тут зараз захист.
Сьогодні в Тернопільському господарському суді відбулося п'яте судове засідання у справі за позовом Міністерства соцполітики України. Там вважають, що управління безпідставно, без належних посвідчень відправляло на оздоровлення дітей до табору «Молода гвардія» у 2015-2016 роках. Начальник управління у справах сім'ї і молоді облдержадміністрації Ігор Чорний каже, вони нічого не порушили. Їхали діти, які перебували на диспансерному обліку, дитина з багатодітної сім'ї і талановиті діти. Всього 19 дітей. Прокуратура Чорткова скерувала до суду кримінальне провадження щодо підприємця, яка завищила вартість робіт з ремонту дороги. Її звинувачують у підробці офіційних документів і привласненні чужого майна. Повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, жінка внесла в акт виконання робіт на 100 тисяч гривень більше. Це були кошти з бюджету Чорткова. Гроші підприємець компенсувала після досудового розслідування. Встановлено, що підприємець, уклавши у 2015 році угоди з Чортківським комбінатом комунальних підприємств з поточного ремонту дороги по вулиці Степана Бандеру у Чорткові, діючи з корисливих мотивів, внесла у акти приймання виконаних будівельних робіт недостовірні відомості, завищивши їх вартість. Через незаконні дії особи, що привласнила бюджетні кошти, державі завдано збитків на суму понад 100 тисяч гривень. Збитки відшкодовані підозрюваною у злочині під час досудового слідства. Завершено це розслідування за частиною 2 статті 358 Кримінального кодексу України за складання завідомо підроблених офіційних документів, які посвідчують певні факти, що мають юридичне значення, та за частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України про власнення чужого майна, яке було ввірене особі. Наші кореспонденти намагаються знайти підприємця і дати їй змогу прокоментувати ситуацію. Водопостачання до 21-ї години сьогодні не буде у Тернополі на вулицях Довженка 11 та Героїв Крут 2. Послугу з 9-ї години не надають через те, що там здійснюють заміну частини водопровідної мережі. Про це повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталя Чорна. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль і на каналі у YouTube UA Тернопіль. Побачимось.